Готуємо холодець. Така у нас кастрюля 20-літрова. Сюди ми поставили, перед цим уже помили, почистили курячі ніжки. Вичищені, вимиті і зрізані кухті. Сюди ж поставили, поклали тут свиняча ніжка, також помита і ось такими шматочками порубана. Все це помите, засипається в кастрюлю 20-літрову і наливається води отак, щоб умлівати, кипіти він буде дуже довго. Саме головне, нам треба, щоб у нас вийшов холодець прозорий. Тільки закипіло, і зараз нам треба це все промити. Все зливаємо, промиємо і помиємо кастрюлю, і знову зальємо водою чистою. Миємо, вкладаємо в миску. Стаєш м'ясо, желатинчик. Стоп. Цілу морквину розрізану пополам, цибулину. Лаврові листки 4-5 і перчик горошком. Для початку беремо столову ложку солі. І заливаємо водою. Закипить, потім зменшимо газ. Далі, коли наш холодець закипів, ми його ставимо, робимо маленький вогник, щоб воно мліло, ось так, мліло. Коли відкриваємо кришку, ми навіть не бачимо, що воно кипить. Де, не де, іде булечка. Мліє 6 годин. Пройшло 6 годин, виключили і тепер витягуємо м'ясо, щоб воно охололо. Морквину, цибулину, лавровий листок витягуємо, воно нам не потрібно буде. В наш бульйон додаємо сухий часник, можна брати і свіжий, але в сухого не такий активний запах. Перемішала і будемо проціжувати. Проціжуємо бульйон. Тепер розбираємо м'ясо, відділяємо кості. І м'ясо іде сюди, а кості сюди кидаємо. Тепер м'ясо, де у нас є і пісне, і сало, ми його все розділяємо на волокна, перемішуємо. І викладаємо на дно миски наше м'ясо. Тепер зальємо бульйоном.
Наливаємо бульйон, заливаємо наше м'ясо. І отак ми готуємо без желатину. Тепер залишаємо його на 8 годин, поки він не захолоне. Поставили на підвіконня на ніч.